Ну идти, то что ж на дороге? Знайшов на дороге целую кучу золота. Велика ж куча. И он, значит, сел на дороге и просыпая эту кучу. Это матери, это батьку, а это мне. Сыпал, едет пан по дороге. Ехал, да наехал на это золото. Наехал, раскидал. Выходит гэты пан и каже, что ты тут робишь? А он каже, золото, и он каже, пересыпай песочек. И он каже, это ж пан думає, ну треба ж його трохи підтурити. І став ніби це золото забирати. А дурень, не будь дурний, взяв да і стукнув пан. Стукнув там, що пан помер. О, да. Нема пана. Прийшов этот син додому і каже, а, ще ж не все. Узяв гэтага, значить, пана і закопав під березою. А золото это зроб за пазуху і пішов додому. Приходить додому і каже, мама, я пана забив. В смысле забив? Ну, взяв ти забив, там і там закопав. А за пазуху його пісочок привожу. Мать это поглядела, каже, иди, дурень, спать. Сама пошла, там, где той пан був закопаний. Зарезала козла і закопала козла. Ну, а пану в другому місці поховала, як треба по-людськи. Вот, пані, день пана нема, другий день пана нема, третій день пана. Где пан? Нема ніде пана. Що робити? Пошла, значить, по людям питати. А тут усі ж кажуть, що дурень же ж він ж такий, вже язик довгий. Я пана забив, там і там закопав. І одному, і другому, і третьому. Всім розказав, пані приходить і каже, ти пана забив, а де закопав? Тут. І вона за этого, значить, дурня, копай, дурень. І він копає, каже, пані, а у вашого пана копити чи есть? Копай, дурень, копай. Копав, каже, пані, а у вашого пана роги чи есть? Копай, дурень, тобі сказала, копай. Копав, каже, пані, а ваш пан чи не козел? И она зазловалась и поглядела, что козел, каже, что ты с дурня возьмешь? Кинула да и пошла. Ну, засыпали того козла, ну шкода ж животину. Засыпали того козла, и он там и лежит. И ведаете что, дякуючи мудрой женщине, и пан пропал людям добре, и козел добро похованный, и золото спожили.